У Сумах розпочався тижневий збір збірної команди України з панкратіону та греплінгу. Тренуються спортсмени у спортивній залі спортивного комплексу Сумського педагогічного університету. На тренуванні побував Олександр Качанов. Представники Сумської, Харківської, Полтавської, Вінницької, Одеської та Київської областей зібрались у Сумах. Усього понад 50 спортсменів. Панкратіаст Ігнат Тілєгін представляє місто Київ. Не перший раз приїжджаю на тренувальний збір в Сум. Не перший раз приїжджаю на навчально-тренувальний збір до Сум. Все відмінно, чудова атмосфера. Є з ким тренуватись, хороший тренерський штаб. Ось уже третій раз приїжджаю сюди і отримую відмінну підготовку до змагань. Отримую отличну підготовку до соревнованням. Греплер Герман Городецький сам з міста Українка, хоча представляє на всеукраїнських змаганнях Сумську область. Збори – це хороший обмін досвідом. Приїхало багато людей з різних регіонів. Ми опрацьовуємо техніки, працюємо розпарювання позицій. Хтось працює по панкратіону, фул-контакту. Добре спарингують хлопці, на цьому всьому ростемо. Греплерка-сумчанка Світлана Скрипник – найлегша учасниця цих зборів. В моїй ваговій категорії зараз, на жаль, немає, я тут сама маленька, так скажемо, але також борюся з дівчатами, які чаще від мене. Представник сумського панкратіону Кирило Горобець говорить, боротись краще за повних трибун, коли відчуваєш підтримку вболівальників. На великій арені приємніше набагато битись, коли багато глядачів, багато друзів приїздять, підтримують. Ця підтримка відчувається, мотивує. Протягом тижня учасники зборів готуватимуться до чемпіонатів світу з греплінгу та панкратіону, які прийматимуть відповідно Сербія та Туреччина. Іде підготовка до чемпіонату світу. Задача – розширити технічний арсенал, підготувати тактичні, якісь розробити задумки для участі у чемпіонаті світу. Також обмін досвідом, звичайно, і вийти на пік спортивної форми. До цього спортсмени візьмуть участь у Кубку України, який запланований на середину вересня, і де відбудеться відбір до збірної України на всесвітні змагання. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.